Спільне рішення, тобто не ви самостійно. Звичайно. Про спільне рішення. Люди, скликаєте людей, але так, щоб це не було там кулуарно, да? Що ви вирішили десь у себе в кабінеті, що ось там буде так. Да? Будь ласка, запрошуйте і журналістів, запрошуйте засоби масової інформації, інтернет, видання, не знаю, що ви там будете робити. Ось, але мені потрібні публічні обговорення щодо цього і рішення щодо цих, які є. Потрібно, я дещо погоджуюся, можливо, ця заява буде трохи амбіційна, але я знову ж таки стою на тому, що громада була у свій час створена, не знаю, якими потугами, чи ні, правильно, неправильно, але в порушення всіх нормативно-правових актів міністерства профільного. Воно так сталося, воно було. Я не хочу зараз, я не був свідком цих подій, хто кому щось там писав, смс, напевно, щось було. Напевно, щось було, бо про це кажуть і одна сторона, і відповідно там інша сторона. Да? Я знаю, коли ми обговорювали перспективний план уже ще в першому турі, в другому турі, звичайно, певні коливання були. Але я знову ж таки, нам потрібен компроміс між людьми, їх позицією. Дійсно потрібно надавати шанс, але ну я не можу вам ставити у кір, але ставлю, що час у вас був з 2015 року. Я вас там бачу, вже сьогодні раз, напевно, шостий за все життя. Да? Напевно, я жодної людини не зустрічався частіше, аніж з вами. І мені дуже дивно там бачити там певні публікації, що ви там не можете до мене потрапити. Ось. І чи хтось військовий блокується, чи закривається, і тому інше. Ну, там, знаєте, з такою там посмішкою це мною було там на днях відповідно прочитано. Тому ось такий у вас час. Будь ласка, визначайтесь. Але потрібно розуміти, що укрупнення буде спроможна громада, неспроможна. Якщо не зміниться державна політика в цьому напрямку, укрупнення буде.